Щодня інспектори рибоохоронного патруля виходять на полювання Дніпром. І нерідко у акваторії Каховського та Дніпровського водосховищ знаходять заборонені знаряддя для лову. Наприклад, ось такі сітки, які браконьєри залишають заради наживи. Зараз ми достаємо з водойми заборонені знаряддя лову, які браконьєри поставили в цілях свої наживи. Спеціалісти пояснюють, найбільше порушень виявляють під час нересту. У цей період риба скупчується у великих об'ємах, від чого втрачає пильність та легко може стати здобиччю. В акваторії Каховського та Дніпровського водосховища в межах Запорізької області мешкає 52 види риб. Здебільшого це коробові види, тобто це карась стріблястий, короб, плітка, лящ та деякі інші. Найбільшу частку як любительських улов, так і промислових складає карась стріблястий. Це від 60 до 70% в середньому. Якщо ми знаходимо правопорушника під час лову сітками, це частина 4 статті 85 Кодексу України про адміністративне правопорушення, тоді складається адміністративний протокол, човен, знаряддя лову вилучається, риба також. До того ж, в умовах воєнного стану нині на Дніпрі будь-яке рибальство заборонене. Ті ж, хто захоче вийти на річку з вудкою або сіткою, можуть заплатити за це чималу суму штрафу. Для прикладу, улов 10 карасів обійдеться в 16 тисяч гривень. Втім, як свідчить практика, такі суми лякають не всіх рибалок. Дійсне розпорядження військової адміністрації, що вихід маломірних суден заборонено. Так що в берег. Ми вас попереджаємо. Да, попереджаємо в берег. Найбільш небезпечною зоною для патрулювання стала заплавна частина Каховського водосховища, де починається сіра зона. Від нашого місця зйомки до неї менше 8 кілометрів. Як зазначають інспектори, відслідкувати браконьєрів там неможливо. До того ж, з території є вірогідність прориву диверсантів. Саме тому при собі рибоохоронці мають ще й зброю. Час від часу з боку Васильівки чутно і вибухи. Дуже часто чуть вибухи. Декілька днів назад при патрулюванні приблизно в 6 годині ранку стріляла ворожа артилерія, і ми знаходилися кілометра два від неї. На воді, що ви там не розумієте, заховатися нікуди. Стараємося від'їжджати подалі. Страшно? Да. За весь час рейду інспектори вилучили понад 100 одиниць заборонених знарядь для лову річних мешканців. До рішення міжвідомчої комісії чи суду все це буде зберігатись на складі. Спеціалісти зазначають, до заборонених знарядь лову відносять не тільки сітки та вудки. У переліку також різноманітні драчі, електровудки та перемети. Адже такі знаряддя травмують рибу і навіть врятувавшись, вона може загинути від отриманих ран. Тиждень тому державний інспектор Запорізького рибоохоронного патруля в результаті меліоративного травлення акваторії Каховського водосховища поблизу села Червонодніпровка вилучили з водойми 54 раколовки промислові без відповідних знаків. Дані раколовки були вилучені, про що складено відповідний акт виявлення та вилучення безхазяйного майна, а понад 1500 раків були повернуті назад у водойму у живому та неушкодженому вигляді. Загалом, з початку періоду весняно-літнього нересту державні інспектори зафіксували 125 правопорушень. Загальні збитки державі становлять понад 2 мільйони 326 тисяч гривень. Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.